Всім привіт, дорогі друзі, з вами Серго, і ми продовжуємо проходити Europa Universalis 4, граючи за нашу таку невеличку, хоча невеличкою не можна назвати, Русинію або ж Україною. Ну що, шановні мої, продовжуємо ми партію за Europa Universalis 4, за нашу державу, у нас економіка трошки покращується, тепер будемо відразу ж таки сходу понижувати інфляцію в Україні і намагатися всіма своїми силами виплачувати займи, які тепер є в Україні в досить великій кількості. А як бачите, 10 займів у нас є, я попробую в сьогоднішньому випуску налагодити економічне положення України, ну а також провести повну націоналізацію всіх провінцій, які ми захопили в попередніх війнах, тобто зробити все, аби Україна нарешті ж таки стала і мала, чесно кажучи, статус держави, тому що на даний час ми не маємо такого статусу держави, так як у нас є великі зобов'язання всередині політику, подивіться розпространення грипа. Ну, вводимо, звісно ж, карантин, подивимося, чи які провінції нам треба націоналізувати. Подивіться, Полтаву в першу чергу проводимо націоналізацію, Чернігов і трошки до Севери ми не дотягаємо. А 20% ось це у нас, як я бачу, адміністративна ефективність від технологій. Тобто на територіальне розширення України тепер досить на низькому рівні, воно становить 0%. Наше економічне положення збільшується, натомість в нас є нагода зовсім скоро, хоча, бляха, як тут скоро, виплатити свої займи. А цей випуск не буде, будемо взагалі дивитися по геополітичному положенню і що буде складуватися в світі. Тому що, подивіться, на заході Європи Іспанія продовжує вести свої війни з французькою державою. От Франція навіть просунулася в їхню провінцію, таку, напевно, як Арагона, бо, чесно кажучи, не знаю. А Велика Британія є опорною такою точкою демократії, свободи. Ну, а Австрійська імперія в Центральній Європі все ж таки загрожує інтересам України. Нас лише відділяє така держава, як Трансильванія, тож дуже було б добре, якби Трансильванія була незалежна. До того ж, Річ Посполита, з якою в нас надпоганенькі відносини, вона буде в будь-якому випадку старатися повернути собі усі їхні провінції. А сама ж Російська імперія, вони перебувають у мирові, внутрішні проблеми вони вирішили, вони недавно воювали, наскільки я зміг побачити, з Китайською Республікою, з Цинь. Глянемо, чи можу я воювати з ними. Подивіться, якщо я буду воювати з Російською імперією, то тоді Австрія та Трансильванія приєднаються до такої війни. Робити цього не будемо. Моя головна мета – налагодити відносини з Російською імперією до тієї пори, поки ми не зможемо і не станемо вдосталь сильними. Від Росії нам доведеться повернути Переяслав, також Курськ. Як я бачу, ще доведеться нам Новочеркаськ, Азов від Кримського ханства і Вишневську, ось таку провінцію. Також Мазур, то добре було б сясти. Кримське ханство, от гляну я, що ж ми можемо зробити з Кримським ханством. На превеликий жаль, Російська імперія, Османська імперія, Валахія, Молдова готова заручитися за Кримське ханство. До того ж, вони ж самі будуть заручатися, Османи будуть за Молдову, до речі, заступатися, якщо ми будемо оголошувати війну Молдові. Глянемо, що у нас тут із Трансильванією, також воювати з Російською імперією ми не будемо. Тож, шановні мої, ось такий в нас парадокс, а парадокс досить незвичний. Так, проводимо націоналізацію всіх своїх провінцій, тепер, як я бачу, всередині держави у нас є повністю національне єдництво і релігії, і повстанців в Україні майже нема. Інфляція поступово зростає за те, що ми не виплачуємо вчасно. Є плюсовий такий бюджет, це вже мене набагато радує, ніж те, що нам доводилося позичати в умовах і в ході війни. Я пробую поладнатися з австрійською державою. На жаль, мені не вдасться це зробити на деякий час, тому що вони, по-перше, воюють із такою державою, як Мюнстер, хоча цю війну вони, я впевнений, що вони будуть швидко завоюють таку державу маленьку. А я б хотів із Кримським ханством воювати, але не можемо. На превеликий жаль, ця війна в даному часі неможлива. З османами також не є можливості воювати. От найбільше мені подобалося отак. Давайте краще, хай у нас буде чиновник, тому що вибори проходять. Наш попередній король чи там президент, він помер.
Молдова буде хотіти на нас напасти. Технологічний рівень України становить на 23-му такому на 23-й позиції. Рівень Молдови на 20-му уровні. Тобто у нас є деякий відрив в військових технологіях, але цього замало. І доведеться ще багато працювати, щоб Україна стала великою державою. Річ Посполита буде нашим суперником. Також нашим суперником буде Персія, яка негативно до нас відноситься. Глянемо, що ж хочуть Варшава, що ж вона хоче. Якщо я буду воювати з Варшавою, то Іспанія, Австрія, Російська імперія погодиться заступитися за Річ Посполиту, що в даний час Україні повністю невигідно. Стосовно, от гляньте, можливо, навіть союз якийсь попробувати з Австрією. Ну так, союз я не зможу зробити. На право проходу вони вже мені дали. Відносини будуть більш-менш покращуватися, але ні. Саме головне – це підняти економічне положення України набагато більше, якомога більше, наскільки це можливо буде в сьогоднішньому випуску. Ну і подивимося, що твориться на рищі в світі, де я вам розкажу, що і як в нас є. Іспанська держава, от вони взяли собі Мексику, вони взяли майже всю, взагалі, Америку. Дуже багата іспанська держава, от подивіться, їхня імперія дуже багата. А в японській державі відбувається громадянська війна, хоча на дворі 1682 рік. В Японії ще не є єнесу, от гляньте, бояри, ну давайте дамо боярам трошки слави. Імперія Цинь, думаю, якщо б вони змогли протистояти проти Російської імперії, це було б дуже чудово, хоча саме Китай не є єдиний. Індія відносно незалежна, тут правлять великі монголи, а в кінці 17 століття вони майже розповсюдили свій вплив по всьому індійському такому континенті. Так, щоб підняти військовий рівень України, нам доведеться зачекати до 1707 року. В нас часу нема, тоді ми вибираємо собі ось таку міць кавалерії, повертаємо перший займ у сьогоднішньому випуску, і превосходної конної корпуса дають нам міць артилерії української плюс 10%. Стосовно русинських ідей, то ви бачите, у нас є полковая гордость, вселяє гордость за свій полк в серця солдат, а ми збільшуємо їх бойовий дух і заставляємо боротися набагато відважніше. А бойовий дух армії плюс 15%. Також у нас є ефективність збору налогу, податку. Тобто цілісність країни. Люди говорять, що вони хочуть приключення яких-либо свершивших в своїй житті. Ну, бляха-муха, стоїть, бо стабільність у нас мінус 10%. Научне наслідя також мінус. Ну, ідеї досить непогані в Русині, от, наскільки мені відомо. Так, давайте глянемо, коли в нас будуть готові адміністративні очки. Аж в 86-му році в нас будуть готові адміністративні очки. Із сословієм у нас тут більше проблем. Піднімаємо боярську таку сословію, а даємо підтримку духовенству, тобто доходи в Україні будуть набагато збільшуватися. І робимо, ну, хоча робити щедрі пропозиції священникам, в нас немає такої нагоди. Економіка зростає, це радує. В нас залишається 9 займів, багато на даний час, але поступово ми будемо їх виправляти, ну і обов'язково повертати любими силами. Хоча інфляція завжди буде зростати на 10%, на 0,10%, точніше. В Африці відносно спокійно, в Європі відносно неспокійно. Ну що ж, шановні мої, Русиня, тобто Україна, розповсюджує свій вплив. Ми на даний час не можемо воювати з будь-якими із сусідів наших, так як ви прекрасно бачите, ви прекрасно розумієте, що якщо я буду воювати навіть проти Кримського ханства, для мене буде катастрофічно, так як я в'яжуся в війну проти Російської імперії. А це війна на три фронти в умовах економічної нестабільності і неефективної армії української держави. Ми не можемо навіть боротися із Молдовою та їхніми союзниками, хоча в нас є можливість перемогти їх досить швидко. А Трансильванію очіпати я не буду, так як Трансильванія є буферною зоною між австрійською державою та між Україною. А до тієї пори, поки буде жити незалежна Трансильванія, у нас не буде ніяких прифронтових війн, прифронтових ось таких, ну не знаю, проблем із Австрією. А в них є Регенський совет, як відомо, тут є ергерцовство, в них є також.
Відносини з Австрією більш-менш такі не натягнуті, в нас вони хороші, непогані. Ну, а із Річ Посполитою, яку підтримує Росія, Іспанія та Австрія, в нас дуже погані відносини, хоча тут зробити ми нічого не можемо. Російська імперія, в них цар Петр І, Романов видатний такий цар Російської імперії. Заключити союз із Російською імперією у нас не є нагоди, так як вони не поважають Україну як державу, це не дивно, тому що багато проблем, з якими доведеться не скоро ще вирішити. Людські ресурси зростають, і це радує, так як текуще завдання у нас відновити людські резерви. На фермах нікому нема робити, бо всі молоді люди, люди призовного віку, все ж таки воювали за Україну. Плюс до того, у нас покращуються відносини, ми змогли знайти спільний язик з одним із наших із сусідів, і в кінечному ітозі ми ж і сповідуємо ту ж саму релігію, в результаті наших відносин наші відносини покращились. А це може стати началом хорошої дружби, тобто відносини з Російською імперією стали на плюс 30% тепліше. Що це нам дало? Небагато, але це наблизило нас до союзу з Російською імперією. Воювати з Росією ми не станемо, так як ви прекрасно розумієте, коефіцієнт сил зовсім не в наш бік. Натомість, шановні мої, ми зараз вдало погасимо один із боргових зобов'язань України. Я розумію, що у нас не є нагоди ні воювати, в нас не є нагоди ні так спільними зусиллями щось робити з Україною, але цей випуск буде мирним, і він мирний буде не за того, що я не можу щось тут зробити, а за того, що я підготовлююся, можливо, навіть до нових війн. В сьогоднішньому випуску я з вами поговорю про те, куди ми будемо спрямовувати свою державу. У першу чергу наші національні пріоритети будуть становити на тому, що від Російської імперії я буду намагатися взяти таку провінцію, як Мазур, от адміністративні проблеми у нас в державі є, Переяслав, Курськ, Брянськ, також Воронеж, Вишнівку і Новочеркасськ. Це все буде в нас від Російської імперії такі національні пріоритети. А стосовно Кримського ханства та Османської імперії, то безперечно Азов, Крим, ну, фактично повністю Крим та Кубанська область. Це нашим пріоритетом є від Османської імперії та Кримського ханства. Від Молдови я буду брати, шановні мої, перш за все, Бессарабію. А це остаточно Бессарабія буде невід'ємною частиною України. Ну і більше тут нема нічого брати. Хоча, от бачите, Буковина не поділена і не точна. Тобто, ну, вона не є повністю українська. Виплачуємо один із займів. Це дасть нам змогу покращити, знищити інфляцію. Тепер потихеньку українська економіка. Буде налагоджуватися. Ну що, шановні мої, я вам розказав, що ми будемо робити. Ви прекрасно бачите, які наші будуть кроки. В 1687 році у нас буде можливість, до речі, підтягнути адміністративні очки. Це дасть нам деякі бонуси. Випуск не буде довгий, так як я вирішив з вами на мирній такій ноті поспілкуватися, показати і розказати про всі пріоритети. Від Річ Посполитої я б хотів взяти Брест, Пінськ, безперечно, і, ну і можливо піти на захід, дійти навіть до Кракова. Від Трансильванії добре було б взяти Земплен. Так, ну більше тут нічого нам брати, хоча якщо я візьму цю провінцію, то фактично ми будемо мати проблеми з австрійською державою. А з Польщею я вам розказав, які у нас пріоритети. З Російською імперією я також розказав, які пріоритети з цією державою. Ну, з Кримом тут все ясно, Крим – це невід'ємна частина є України. Тож із усіма силами я буду добиватися того, щоб Крим був у складі України. 8 займів залишилося в наступному випуску, якщо ви будете хотіти, якщо ви добре, ну не знаю, там відреагируєте на мої національні пріоритети України. А я вже вам покажу немирний випуск. Це буде випуск, який буде спрямований, до речі, на вирішення суттєвих проблем України. Тобто на можливо, війни із Російською імперією, чи там Річ Посполита, або, якщо ще буде повезе нам, поталанить, то із Кримським ханством.
А на сьогодні, напевно, це все. Я вибачаюся, що, можливо, такий випуск був коротенький, але я розказав вам все, що хотів. Так як ви знаєте, що я працюю, трудимося ми і, ну, стараємося випускати якомога частіше відео. Не завжди це виходить, ну, але хоча б ми пробуємо і стараємось. Так, ну що, шановні мої, технологічний рівень аж у 86-му році у нас буде, і то в грудні. А на сьогодні це все. Всім дякую за увагу, всім дякую за те, що ви передивилися відео від Серго. До побачення всім, та хай вам щастить!